Сьогодні у нас амбіційний план: побудувати базу на болоті і збивати патрульні гелікоптери так, щоб вони падали прямо до мене в воду. А всі ящики можна було швидко лутати. Звучить ідеально, правда? Але раз непередбачуваний. Механіка гри і сусідні клани мали зовсім інші плани. Те, що спочатку здавалося простим експериментом, швидко перетворилося на хаос. І сьогодні ви побачите, як майже все пішло не за планом. Приємного перегляду! Раст, привіт. Починаємо одразу після глобального вайпу. Навколо натовпи голодупиків і кожен шукає своє місце. Нам потрібно якнайшвидше дістатися до нашого болота, саме там ми плануємо будуватись. Ставлю мітку на карті і вирушаємо. Головне встигнути раніше за інших, щоб ніхто не зайняв цю точку. По дорозі підбираємо все, що трапляється. Лутаємо ящики, відкидаємо спальники. Нарешті ми на місці. Залишається лише вдарити пару дерев і можна будуватись. Зброя в руках, одяг на плечах. Здавалося б, я зараз на вершині харчового ланцюга, але цей голодупок так не вважав. І ось я знову вивчаю текстуру трави. Ось вам приклад швидкого старту від профі. Ресурси нафармовані, ще раз, нерви на місці. Починаємо зводити стіни. Наша історія на цьому болоті офіційно стартує. Фух, ми це зробили. Треба обов'язково ставити металеві двері. О, хтось біжить. -1. Доволі непогано. Ось хто сформив все каміння поблизу. Так, одразу каміння пускаємо в діло, ставимо металеві двері. Навіщо фармити самому, коли на старті вайпу всюди бігають гравці з повними кишенями ресурсів? Просто забираємо своє і йдемо далі. О, так тут вже сусіди побудувалися. Привіт, сусід. Ох ти, та ти забитий. Кірочку також заберемо. Так, сюди. Блін, його майже не видно. Там ще один. Так, -1. Топає ззаду.
Дякую за доставку реліків та сетів. Так, куди ти вже поповз? Дякую, дякую. А такої доставки луту я точно не чекав. О, скільки ресурсів. Оце такої. Де ви це все взяли? Пешка, супер. Так, червону карту треба забрати. Так сильно спішив, що не забрав креслення на третій верстат. Сюди. Повертаємось, щоб долутати. Так, хтось уже біжить, мабуть, це він долутав. Так, тебе потім залутаємо. Треба креслення забрати. Ех, втік, не знайшов я його. Це знов ти, ще раз тобі дякую, ще одна пешка. Сейвим лут, а арбалетчика хтось залутав. П'ємо чай на дерево та біжимо на пошуки пригод. Ревчик зайвим не буде. Махає тут своїм списом. Що ти там пулькаєш? А, то ти мене відволікав, чекав друзів. Угу. Дерева тепер вистачає. Схоже, я добряче набрид сусідам, і вони почали мене підсижувати. Часу обмаль, треба терміново ставити мультишафи, поки хтось інший не заблокував мені територію навколо бази. Знову підсижують. Оце такое. У них битва за те, хто мене буде підсижувати.
А ти кумедний, хлопче. Відбиватися від підсидів під власними дверима мені врешті набридло, тож я просто закриваю двері і біжу шукати пригоди в іншому місці. Дякую. Біг уже в сторону хати, але побачив його. Ну що, знову на переробник. Михайло, тікай звідси, я тебе боюсь. О, челік. Тобі пора на пляж. Угу. Не дасте добігти додому. Дрібничка, але приємно. Так, 500 брух тут сюди. Супер, не залутано. Треба забирати. Додому. Хтось рубає нам дерево. Який ти солоденький. 100 скрапов. Подяка. На всяк випадок лут закидаємо в мультишафи. Хтось фармить бензопилкою. Це те, що нам треба. Свиня тупа. Чого б це він на нас образився? Давно не спускався в метро. Настав час згадати, як це робиться. Нарешті лутаємо 5-те креслення та ставимо другий верстат. По сусідству з камінням дефіцит, тому настав час для серйозної експедиції. Заварюю чай і висуваюсь у зимовий біом на щільний фарм. Перша партія готова. Поки діє чай, треба витиснути максимум.
О, дивіться, бобер пливе. Отакої, це віддача від щита. Це не бобер, це черепашка Рафаель. Дія чаю закінчилась, але я вирішив ще раз піти. Та 4 калашисти пояснили мені, що тут трошки зайнято. Я з ними погодився. А це що за стрілянина? Let's check. Хазік утік. Леонардо підозрює, що це товариш Рафаеля, і загалом їх 4. Ставимо турельку, бо щурі під хатою трохи набридли. Готово. Яка краса. Рушаємо на нафтянку. Хочу залутати Елку для того, щоб агрити гелікоптери. На моє велике здивування, на нафтянку ніхто не прийшов, бо вона завжди зайнята. Так, Елки немає, але калашик також підійде. Супер, ми дома. Ну що, будуємо базу? Чуєте ось такі звуки, вони все ближче і ближче. Треба прискоритись. На другому поверсі по кутам буде ось такі 4 бункери. Весь процес будівництва показувати не буду, бо він був декілька годин, але потім проведу повну екскурсію. Після будівництва одразу пішов фармити і зустрів конкурента в зимі. Так. По дорозі додому я знайшов його кібітку. Треба її рейдити. Не так багато, як я очікував від фарм кібітки, але і так піде. Повертаючись додому, помітив біля себе якусь кібітку. Хана кібітці. Ого, 650 скрапу. Хтось постарався. Неподалік від мого будинку був якийсь кіпіш, якісь двушки і оки. Вирішив подивитись, що там відбувається. Якась незрозуміла дерев'яна база. Подивіться на ці неправильно повернуті стінки.
Хтось топає всередині. Що тут відбувається? Ага, тут їх спалили, хтось сидить, щось летає чи що? Доброго дня. О, другий верстат на продаж. Зав'ям продамо. Ну, я пішов. Високі дерев'яні фундаменти, максимальний захист будинку. Так, сейвимо лут і йдемо шукати гриби. Будемо пекти пироги. Так, хто це для нас рубає дерево? А, Бобус, дякую за ресурси. Сейвимо дома лут і знову йдемо по гриби. Хто це там порушує спокій у лісі? Ага, бачив тебе. Так, а цього хлопчину, який поїв ухи, ми побачимо ще не один раз. Наші кури нанесли яєць, бджоли нанесли меду, лишилось знайти пшениці. Закінчуємо домашні справи і починаємо операцію пшениця. Прямуємо в місто бандитів, яке знаходиться далеченько від нас. Переробляємо ф'юзи. Вимінюємо пшеницю на металеву руду. Потім купуємо коптер і летимо додому. Наче все просто. Насправді я професійний пілот, це пориви вітру. Нарешті. Під чаєм та пирогом фарм іде майже в 2 рази швидше. Можна навіть кайфанути від процесу. На будинок, який я хочу побудувати, потрібно дуже багато в'яму, який хтось виставив у магазин за металеву руду. Одразу вирушаємо в місто бандитів і йдемо на закупи. Одразу купуємо 2 креслення на 3-й верстат та червону картку, а також переводимо скрап в ям. Ставимо 3-й верстат та вирушаємо шукати пригоди на нафтянці. Ага, нафтянка зайнята. У стелс режимі піднімаємось нагору та чекаємо момент, щоб непомітно відчинити двері. Супер, думаю, мене не почули. Крейт активовано, довелось трошки почекати. Мінімум ще один лишився.
Отакої, купа луту. Клас. Так, чудово. Ого, усі троє з лутом. Рушаємо додому. Оце вони бекають. Хочуть мене піймати. Це 100% вони, так як в майбутньому я ще раз захотів їх перехопити, але вони залутали крейт і одразу стрибнули у воду і залізли на цей човен. Фух, невже я вдома? Засейвили все. Ставимо на продаж непотрібні речі зав'ям. Готово. Тепер можна пробігтись по району, подивитися, як там поживають сусіди. А це хтось новий, нещодавно цього будинку не було. Ну, хтось всередині стрибає, мінімум двоє. Вирушаємо додому за драбинами. Вони досі стрибають по даху і шукають мене під будинком. Але це не завадить нам підкрастися. Схоже на якусь майбутню ферму. Прийшов час подивитись, що в них там всередині. Знов ти, Леонардо. В тебе якийсь новий тіммейт, чи от в тімі дуже багато? В будь-якому випадку дякую за сети. Нарешті починаємо будівництво вежі для збиття бойового гелікоптера. Готово! А зараз я вам покажу, як можна, добуваючи дерево, отримати задоволення. Для цього потрібен лише топовий чай, пиріг і бензопилка. Якщо ви живете на болоті, у вас ніколи не буде проблем з деревом, бо тут багато таких колод. А під топ-бустом вона дає 1000 дерева. Через пару хвилин заносимо першу партію. А з одного дерева добувається 4000.
Ще через пару хвилин. І ще раз. І ще раз. Менше ніж за 10 хвилин я нафармив 100 тисяч дерева. Так, пощастило, що ніхто мене з двушки не крякнув. Ідемо рейдити нових сусідів, бо почалась якась двіжуха. Так, що там у нас? Так, лута тут немає. Чи вони його перенесли на основну базу, чи його тут не було. Ну, як мінімум, позбавились нових сусідів. Помітив поряд такий шелтер без дозволу на будівництво. Щось повільно горить, треба допомогти. О, тут навіть ресурси є. Я думав, пустий, як у більшості випадків. Заносимо лут та одразу вирушаємо на карго, який припливає до нас в порт. Боляче. Женя в бік. Одразу бекаємо, ще є час. Ух, там набігло калашистів. О, це знадобиться. Один, якщо це ти. Леонардо, ти скрізь. Так, це він. Я залутав низ карга, і оскільки інвентар уже тріщав по швах, вирішив не ризикувати і засейвитись. Тим паче, що на палубі вже хазінували калашисти. Наведемо трошки краси в будинку. Я обіцяв вам екскурсію по своєму в'ям будинку. Так ось вона.
Перший вихід на дах. І другий вихід на дах. А це дерево для автоплавильня. Як не спробувати карго ще разочок? Тут якийсь ну дуже великий клан. Так, трошки не пощастило. Але я згадав, що на початку вбив якогось топ-гіра і пішов шукати лут. І такий калашик там лишився. Ще трошки поплавав, пошукав, але більше нічого не було. Знайшов великого човна, припаркованого в зимі. Вирішив зарейдити. Ну дуже цікаво, що всередині. Ну, 4 спалочки, трошки луту. Ну таке. Там всередині ще якісь бокси. Обов'язково продовжуємо. В ящиках настільки багато луту, що я навіть не знаю, куди дівати цю порожнечу. Ну, я мав перевірити. Прибіг на звуки файту. Що тут відбувалось? Купа трупів. Відкрита шафа, вже кимось залутана. А хтось за нами підглядає. Ну добре, тоді побігли, мабуть, я не встиг. Бігши, я побачив, що той голодупок не просто підглядав, він чекав свого друга і дочекався. Тепер наша черга підглядати. А то взагалі фулгір.
А що вони тут роблять? Дві голови, два хіта, він живий. Я похилю, я похилю. Повертаємось на місце події, намагаємось знайти їх. О, ось і знайшли. Дякую за топ-сет. Лям і лям 400. Мабуть, існує лям 100, лям 200, лям 300. Заносимо додому лут та йдемо на пошуки пригод. Якихось два челіка. Леонардо, десь ми з тобою пересікались. А другий кудись пропав, втік. Заносимо лут і біжимо далі. О, фармілка. Так, супер. Біжимо далі. Якийсь трибунець. Цікаво, він сам чи з тімейтом? Ого, скільки ти хіла взяв. Тільки закинув лут, одразу почув якусь стрілянину. Нам туди.
Дайте вгадаю. Це Леонардо. Мені в лотерею треба грати. Склад у нас не гумовий, та й зайвої зброї і ресурсів накопичилось чимало. Виставляємо все на продаж, а магазин зав'єм, бо будинок з'їдає по 400 в'єм за добу. Якось так. Потім почалась цікава боротьба за гелікоптер. Цікаве місце для парковки. Вирішив подзюрити чи що? Мені потрібен коптер, бо мій згнив на даху. Так, треба обходити зі сторони. Ти диви, який уважний, одразу мене побачив. Угу. А, то ми вже з тобою знайомі. Я довго танцював під прицілом болтовщика, намагаючись скинути коптер і злетіти. Вирішив ризикнути. Сподівався, що вдача на моєму боці, і він промахнеться. Але ні, в Расті вдача працює рідко. А ось лям 300. Обов'язково бакаємо назад. Шанси завжди є. Ну, хоч якихось ганів дістав. Сусід паркує коптер прямо під небом. Це запрошення на крадіжку. Спробуємо забрати собі. Пілоти від Бога. Ну ви хоч порозбивались там чи ні? А шанс був. Ну добре, поки перевіримо, що ми там наторгували. Так. О, всю зброю майже забрали. Пойде, пойде. І нарешті я зробив те, що хотів. Ось вона, елочка.
Супер. Тепер можна агрити гелікоптер. Іха! Алло, ти мав впасти до мене в озеро. Ех, таки його злетали. Хлопці на гелікоптері прилетіли і висадили тут якийсь десант. Шкода, шкода. Вон вони полетіли. Думав, що все, профукав лут. Але саме цікаве починалось тільки зараз. Якась двіжуха починається. Так, -1 є. Так, а ось і калашисти прибігли. -2. Хотів товариша злутати. Зараз будуть намагатись злутати себе. -3. Спробуємо залутати. Супер, 3 сети. Повертаємося ще. Ого. Ну тут я думав, що вже все залутав, але... Та ви жартуєте. Ну, бубсик уже роздягнений приходить.
Залутавши уламки гелікоптера, вийшло ось стільки лута. Мабуть, це краще, ніж залутати сам гелікоптер. 2,5 бокси сетів та зброї. Рафаель, Донателло – мої сусіди. Відсортувавши лут та трохи відпочивши, я збив ще один гелікоптер. На цю вечірку прийшли 3 топ-гіри у білих сетах та усі сусіди. Бек. Закінчились кулі. Я тебе доб'ю. Я таки розбився. Залутати гелікоптер я таки не зміг. 3 топ-гіри діяли дуже злагоджено та вправно. Але це був ще не кінець. Тут усі сусіди, яких я знаю. А це челік з великого клану. З ним ми ще зустрінемось. Доволі непоганий лут. Наступний хелі я таки залутав. Клас, топ-пулік. Прийшов час для брудних справ. У сусідів з'явився гелікоптер. Вони все одно не вміють на ньому літати.
Дякую за коптер. Дякую. Другого разу поспіль, ну вони точно не чекатимуть. Треба сісти максимально тихо. Так. Вони про мене не знають. З луком? Та ви жартуєте. Тепер я єдиноріг із топором замість рогу. Отакої. Креслення на третій верстат, 15 креслень на другий верстат. І вони одразу почали гнити. Чому б це? Мені таки вдалося збити гелікоптер до себе прямо в озеро і залутати його. Але чомусь гелікоптери перестали падати на РТ. А це те, що я з нього залутав. Поряд з'явився новий сусід. Люблю дивитися, як воно горить. Отакої. Тут ще й лут є. Оце несподіванка. Так, перша партія. «40 в яму, 400 брухту. Дякую, друже». Вирішив пофармити так, по-багатому, під 3 чаями та пирогом. Добре, добре. Це не я так вирішив. Це моя база ненажера просить. Усього 15 хвилин фарму і повні кишені руди. Дивом доніс усе це добро додому, не зустрівши знову якийсь клан. Закинув ресурси в печі, трохи апнув базу. І нарешті йду відпочивати. Справи на сьогодні зроблені. А на ранок я помітив, що будинок, який я вчора спалив, хтось відбудував, але залишив один дерев'яний дах. Йду палити ще раз. І що саме цікаве, виявилось, той, кого я зарейдив вчора, відбудував свою базу і знову нафармив купу луту. Друже, вибачай. Так, ти ще той фармер. Скажемо так, день почався дуже добре. Я зарейдив сусіда і одразу збив гелікоптер, який без проблем залутав, бо ніхто на нього не прийшов. На карті видно, що він упав прямо в озеро. Я скинув лут у ящики та вийшов. Були справи в реалі. Але спокій тривав недовго. Раз плюс почав розриватися від сповіщень, що мою базу рейдять. Я в екстреному режимі повертаюсь у гру.
slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go, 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 go. Хто ви такі? Що тут відбувається? Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway, always a nice rain. 'Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't obtain anything you want, anything you want. Ага. Ingredient is belief. They deceive with the negativity. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Ага. Поки вони ламають турелі знизу, я відновлюю турелі зверху. Never answer to no, man, I still go. Почали будувати кібу. You got a mind, you can flip the gray matter like some batter in your brain. That's why the system make it up. You play that game, then you just might make a change. Rearrange, got the bag, you okay? Take the worst thoughts saying, turn them into a game. Take the best, Вирішив апнути даху метал зі сторони рейд кібітки. no more pain. Never set yourself down, you can do some more. Push past the pain, you can find a door. Open it up and finally explode. А чого ви так довго не рейдите? Never do before. You can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer. Ого, скільки вас там на даху. Тут мене почали закидувати фугасами та гранатами. А ну попаду по коптеру гранатою чи ні? Одну турель ви знищили, добийте вже другу і починайте.
Та зламайте ви вже ту турель на даху. Ну невже. Чекаємо на рейд ракетами. Активуємо першу частину відкривашок. Зрозумів, активуємо другу частину. Так і десь є ще мертва зона, там де турелі не дістають. Так, тепер відкриваємо відкривашки і знизу також. Ну що, хлопці, тепер моя черга. Ось так і закінчився цей рейд. Загалом я нарахував 6 рейдерів, але є відчуття, що їх було більше. Вдруге для цих хлопців пастка з відкривашками вже не спрацює. Якщо відео було для тебе цікавим, підтримай його лайком і підпискою на канал. І напиши в коментарях свою думку, мені важливий твій фідбек. Дякую, що додивились до кінця, далі буде.